Вчора прочитала інформацію, що відбувся обмін полоненими і 108 жінок повернулися до України. Проглянувши інформацію, може, її там немає, тому що госпітальєри все-таки це така організація не військова, розумієте, не мілітаризована. І переглянувши цю інформацію, подумала, що дай Боже, вона буде там. Але коли вже побачила фотографію, я її одразу на фотографії побачила в центрі. І зрадівши, емоцій неймовірне море. Це зразу і сльози, і радість, і якась така думка: Господи, слава Богу, вона тут. І в цей момент якраз мені Катруся зателефонувала, її донька, їй зателефонували з Києва і підтвердили, о 18:48 підтвердили, що Васильченко Тетяна Борисівна звільнена з полону. І це відбулося буквально одномоментно. Мій перегляд фотографії і її дзвінок мені, що мама звільнена. Сестра звільненої з полону парамедикині з Хмельницького Тетяни Васильченко під позивним Борисівна Наталія розповіла Суспільному. Її сестра зателефонувала вчора о 9 вечора після дзвінка дочці. Зателефонувала вже по 9 вечора, привіталася, сказала, я в Україні, бо першій Катерині телефонувала, потім Катерина вже сказала, і вона мені зателефонувала, сказала, що вона в Україні, що почувається добре. Голос такий, як завжди. Оці її нотки впевненості, оці її такі нотки такого, знаєте, я не знаю, як сказати, от і трошки самоіронія і тому подібне, воно збереглося. От ми з нею поспілкувалися. Вона рада чути, каже, я рада, що я тут, що я на своїй землі. Я дуже дякую всім, хто докладав до цього зусиль. Зараз Тетяна Васильченко перебуватиме на реабілітації. Родина чекає можливості з нею зустрітися. Нагадаю, вчора о 18-й вечора Україна обміняла 108 полонених жінок, серед яких і парамедикиня з Хмельницького. Тетяна Васильченко з позивним Борисівна пройшла вишкіл в добровольчій організації парамедиків-госпітальєри. 23 лютого відбула на позиції поблизу Маріуполя. Пізніше опинилась на заводі «Азовсталь». 17 травня разом з військовими та медиками вийшла з «Азовсталі». Перебувала в полоні в тимчасово окупованій Оленівці.